прокурори, де ще кіна, потерпілі, Віна, представники потерпілих, Форман Кравченко, захисники Цибенко, Лищик, обвинувачений Росишанський. Особа встановлена, положення перевірено. Також повідомляється, що фіксування цього процесу здійснюється з записуванням комплексом Камешком, комплекс 30. Оголошується старт суду справи, розглядається головуючим судею Кравченко, представники Бондаренко, заочні прокурори Дієва, захисників Цибенко, Лищик, представник потерпілого Кравченка, так? І форма, чи так, представник потерпілого Форма. Чи немає відводів з вас? Представники потерпілого. Ваша честь, у нас буде заява про відвід суду. У нас тут не можна ходити туди-сюди, щоб не закрилося, то у нас більше не зрушуйте. Проходьте, присаджуйтесь, але наступного прошу. Представник потерпілого у вас? Так, представник потерпілого Кравченко Віталій Пилипович. Ваша честь, у нас буде заява про відвід судді. Прошу заслухати мою заяву. Прошу. Обухівським районним судом Київської області розглядається кримінальна справа номер 363/12/20/16К по обвинуваченню Росишанського Дмитра Юрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 24 липня... Оголошується перерва. В зв'язку з порушенням порядку судового засідання не встановленим особам. У нас тут не кінотеатр, що ходить туди-сюди. Прошу працівників поліції забезпечити порядок судового засідання. Можемо продовжити? Всі зібралися? Судове засідання оголошується продовженим. Прошу представник потерпілого вам слово. 24 липня 2017 року суддя Обухівського районного суду Київської області Кравченко Максим Володимирович виніс вирок в цьому кримінальному провадженні, яким визнав винуватим у вчиненні злочину, передбачено частину 20 286 Кримінального кодексу України, та призначив покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 7 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на 3 роки. Ухвалою від 7.12.2017 року колегія суддів судової палати з розгляду кримінальної справи Апеляційного суду Київської області скасувала вказаний вирок з призначенням нового розгляду судді першої інстанції. 27.04.2018 року мною в судовому засіданні подано заяву про відвід судді Потапенко Ларисі Вікторівни у зв'язку з обмеженням мене як представника потерпілих в ознайомленні з матеріалами справи в порядку частини 2 статті 317 КПК України на підставі пункту 4 частини 75 КПК України. Про що я подав заяву про відвід судді, яка сьогодні повинна була розглядатися. За результатами автоматизованого розподілу розгляд вказаної заяви призначено суддею Кравченко Максиму Володимировичу на 13.30.08.05.2018 року. Ваша честь, відповідно до положень частини 2 статті 76 Кримінального процесуального кодексу України, суддя, який брав участь у кримінальному провадженні у судді першої інстанції, не має права брати участь у цьому ж провадженні в судах апеляційної і касаційної інстанції, а також у новому провадженні після скасування вироку або ухвали суду першої інстанції. З урахуванням викладено та керуючись пунктом 4 частини 1 статті 56 КПК України, статей 76, 80, 81 КПК України. Прошу задовольнити представника потерпілих Дуняк Сергія Савича та Дуняк Катерини Маркурівни, адвоката Кравченка Віталія Пилипчича, про відвід судді Обухівського районного суду Київської області Кравченка Максима Володимировича від участі в розгляді заяви про відвід судді Подабенко від 27.04.2018 року. Ви в суді першої інстанції розглядали цю справу, вирок було скасовано.
Через те я вважаю, що ви не маєте права приймати участь в розгляді сьогодні заяви про відвід судді Потапенка. Ви завершили? Так. Інші представники потерпілого, чи маєте ви заяви складу суду? Маю. Потерпілий? Ми підтримуємо наших адвокатів. Ми підтримуємо. Ви теж не довіряєте мені? Ні. Ми не довіряємо. Захисники? Ми нікому не довіряємо. Ваша честь, ми сьогодні зібрались для розгляду заяви представника потерпілих про відведення судді Потапенка. В цьому судовому засіданні представник потерпілого заяву робить про відвід уже вам. Однак вважаємо, що ця саме заява, яка є повторною, має ознаки зловживання. І відповідно до статті 81 Кримінально-процесуального кодексу частини 4. Якщо повторно заявлений відвід має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягнення кримінального провадження, суд, який здійснює провадження, має право залишити таку заяву без розгляду. Тому я вважаю, що є всі ознаки зловживання і затягування процесу. Тому саме ця заява, яку оголосив представник потерпілого, вона залишається без розгляду і продовжуємо розглядати його заяву про відведення судді Потапенка. Вважаю, що заява про відвід судді Потапенка також не підлягає задоволенню в силу того, що представники потерпілого затягують. По суті, зараз не розглядаємо. Прошу відмовити в задоволенні і не розглядати цю заяву. Залишити її без розгляду. Маєте власні відводи складу суду? Відсутні, відводи відсутні. Інші? Ваше честь, ну, відводи відсутні. Ми зараз зібралися для того, щоб вирішувати питання про заяву, яка була подана в минулому судовому засіданні стосовно відводу судді Потапенка. Але сьогодні ж прозвучала заява про відвод і нинішньому головуючому, який розглядає фактично заяву про відвод іншого судді. З посиланням на статтю 76. Але 76 стаття «Недопустимість повторної участі судді в кримінальному провадженні при розгляді справи». Ми говоримо про відвід. Відвід чітко визначений 75 статтею, яка визначає перелік тих обставин, з яких можна відводити в випадку і переведений перелік. І з цього переліку не існує того і підстави, з якої тільки що було заявлено. Зроблена заява стосовно вас. А тому прошу відмовити. Маєте власні заяви про відвід? Ні, відсутні. Ваша честь, можна ще доповнити? Прошу. Відповідно до практики Вищого спеціалізованого суду, прошу звернути увагу, що відвід на відвід не допускається. Винувачення, ваша позиція, маєте власні заяви? Так, я погоджуюсь з думкою своїх адвокатів. Маєте власні відводи складу суду? Ні, так. Для створення умов щодо об'єктивності розгляду справи в порядку частини 1 статті 81 Кримінального процесуального кодексу України закривається судове засідання і передається заява про відвід головуючому судді Кравченку на вирішення іншому судді, який буде визначений в порядку автоматизованої системи документообігу, буде визначено і про час місця повідомлено додатково. Але прохання не розходитись, можливо, буде можливість сьогодні розгляду заяви. Зараз вимагають, бо немає. Я повинна знати, хто мені порушує. По якому праву? Тому я вас прошу і вимагаю від вас особисто. Покажіть, по-перше, мені своє посвідчення. Щоб я знаю, по-друге, будь ласка, я повинна розказати свою людину, яка мені погрожувала. Тому що двоє людей в цьому сусаді вже вбили. А ці два адвокати, убивці, захищають двох убивців. Вони хочуть, щоб ще й нас повбивали. Я вимагаю саду. По цій справі вбито двоє людей, ви ж третій жінці, представник прокуратури. І тим, хто захищає. Там внизу поліція є. Так я просто хочу знати його особу. Я звернула до поліції, поліція не приїжджає. Я звернула до поліції.
Публічно вас так порушили, тому що мені погрозили.